Пляжний волейбол до Дня Конституції або як відпочивають спортсмени. На відкритому майданчику спортивної школи номер 3 провели турнір з малого волейболу. Його учасниками стали представники трьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кіровограда та міськспорткомітету. Хто краще грає у волейбол, визначали дзюдоїсти і легкоатлети, тенісисти та стрільці. Один із учасників турніру, майстер спорту України з кульової стрільби Юрій Бериндя, на змаганнях виступав у свій день народження. Зразу проявив ініціативу поучаствувати в даному соревнованні. Зі спортивним інтересом пройду дане соревнування. Я думаю, дуже буде цікаво, насичена боротьба. Раніше спортсмен грав у класичний волейбол, а однопляжний майданчик вийшов вперше. Там кількість учасників 6, тут 4. Якщо брати професіональний волейбол, то там получается вот и разметка, и вот количество участников, ну и плюс сама площадь, так сказать, майданчика. Такий активний відпочинок нашим атлетам сподобався. Тож турнір до Дня Конституції буде традиційним. А найкраще грають у пляжний волейбол у спортивній школі номер 2, яка і стала переможцем турніру. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.